Сьогодні ж були наради з Кирилом Будановим, також з Денисом Шмигалем, також з Михайлом Федоровим, також з Павлом Палісою. Кожна з цих нарад про різні аспекти нашої внутрішньої стійкості, ну і, звісно, про ту нашу силу, яка може допомогти правильним перемовинам. Говорив зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, представниками фракції більшості та з прем'єр-міністром України Юлією Свериденко. Я розраховую, що парламент України буде працездатним. Є кандидатура на міністра юстиції вже, потрібне і чітке бачення щодо очільника Міністерства енергетики України. Сильна людина потрібна. Попросив парламентарів разом із прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур